це було якесь попадання в п'ятиэтаж або в кришу, і це воно все посипалось в кімнату цю. Ну, для житла непригодно. Так виглядає квартира Євгена на північній Салківці після обстрілів російських окупантів. Він мешкав тут 25 років, але на третій день війни перебрався до більш спокійного району Харкова. Адже жити тут стало не просто неможливо, а й смертельно небезпечно. Ну, газу немає. І чи давно його немає? Пару місяців. В цей будинок рашисти поцілили 7 разів. І разом з колосальними пошкодженнями самого конструктиву окупанти зруйнували комунікації, зокрема і газопостачання. Фахівці кажуть, що труби після обстрілів більш схожі на решето. Отверстия після попадання в нього осколки ми його заварили. Наскільки великий був уламок? Він сам вилетів, чи ви його діставали, чи як це було? Він просто пробив, а внизу він валяється. Зараз тут проводять ремонтно-відновлювальні роботи, але відновити газопостачання у цьому будинку поки що неможливо. Але газовики все одно усувають руйнування, аби надати послугу до інших помешкань. Бо цей будинок транзитний, від нього запитані 10 багатоповерхівок. Тут є наступний під'їзд, другий вверху, плита, яка може упасти на голову ламу. Так же само можуть какие-то повреждены, типа кусочки арматуры, стекла и все остальное. Первый подъезд сейчас мы отремонтируем до второго подъезда и перейдем на следующее здание, помещение. Газовики змогли стати тут до роботи тільки після того, як надзвичайники провели розмінування. Тож робітники проводять на північній Салківці масштабний та комплексний ремонт на газогонах. Адже руйнації зазнали і зовнішні, і внутрішні комунікації. З початку бойових дій вже відновлено по місту більше 100 тисяч газопостачання, більше 100 тисяч споживачам природного газу. Роботи продовжуються. Відновили вже газопостачання на північній Салківці. Перший час наразі проводяться роботи по другій Салківці. Це ще 5 тисяч споживачів. Залишається в роботі у нас більше біля 20 тисяч споживачів природного газу. Завершили ми вже роботи на таких мікрорайонах, як Кулінічі, Сонячний, Горизонт, Жуковський, центральні райони міста. От наразі працюємо зараз на північній Салківці. Крім того, газовики проводять відновлювальні роботи не тільки у багатоповерхівках, а й у приватному секторі. Разом із північною Салтівкою ремонти тривають і на Малій Данилівці. Яна Щетиніна та Василь Голосний, Харківські звістя.